Добрий день, чистовані русини! В ефірі передача «Недосказане». З вами Олена Копенець-Барта і отець Димитрій. Добрий день! Добрий день, дай Боже, усім нашим братям, русинам і русинкам і всім людям благої волі. Тема нинішньої передачі – судьба Православної Церкви на Україні в постсовєтський час. Яка судьба Православної Церкви на Україні у постсовєтський час? Період существування Совєтського Союзу і в його складі Совєтської соціалістичної України Православна Церква канонічно перебувала в гоніннях, стісненнях, то не є секретом. Сибір згноїли майже більше 100 тисяч священників, коло 200 тисяч церковних людей, монахів, монашок. І їхніми соучасниками завсігдатаї були лідери українських комуністів. Починаючи від времен Сталіна, Хрущова, Брежнєва, Щербицького, а потім, наконець, і першого президента України Леоніда Кравчука, який був ідеолог атеїзму, ідеолог комунізму. Після розвала або розчленення, кажуть, СССР, почалася демонстрація публічної ненависті до церкви. Із-за границь уводили сотні сект, котрі обладали фінансовою підтримкою, роздавали гуманітарну допомогу, знімали на кіно, так як роздають нашим бідним людям, і то показували в Америці і в Європі, який то бідний народ, який він не церковний, і який готовий стати сектантами, протестантами, лиш би їм дали якусь поміч. Вспомнимо, що іменно комуністи відділили церкву від государства і від школи, а школу від церкви. Даже зв'язали, як ми говорили, диплом вищої освіти в Совєтському Союзі із вивченням насильственним, вивченням научного атеїзму. Хочеш мати вищу освіту, мусиш вивчати атеїзм. Боже, комуністи в Україні також зуміли після розвалу СССР захватити власть і приступили до розпила совєтського наслідя. За 30 років вони зуміли звести нашу державу на одну із останніх міст, коли в той час вона була одна з передових держав. Но за ці 30 років, руйнуючи економіку остальної, руйнувалася школа, наука і, звісно, руйнувалася церква. Яка ненависть до церкви? Ми бачимо, який економічний тяжкий час нині, високі тарифи. Все рівно не забувають внуки тих комуністів, котрі нині при владі, робити свою роботу проти церкви організовано. І коли назвали путь України до європейських цінностей, то серед європейських цінностей є безбожие и неуважение к православию. А отсутствие у граждан актуальних для жизни прав і свобод тепер за 30 років кажуть, знаєте, то ще слаба демократія, молода демократія. Ніяка не молода. 2, 3, 5 років достатньо було, щоб взяти лучші образці правової системи, а не починати нібито з самого початку. І так, церква у постсовєтський час вроді би стала свободна, але появилися нові гоніння на церкву. В першу чергу в Києві влада почала придумувати київські патріархати, розличні другі автокефальні, і їх реєструвати без ограничення. Коли ота система вийшла, то там почалася возврат. Греко-католикам було дозволено захвачувати православні храми. Це була ціла велика релігійна війна, яку організовувала саме нова влада. Владі так було важливо вчорашнім комуністам, котрі заявили себе вже націоналістами, щоб люди билися на храмах, на релігії,
Ну, а вони дуже мудро і дуже швидко продавали і то, що обладали нараз на момент розпада. Но церква вижила і вижила достойно. Ведь і в Ужгороді ми також, хоч розпочали плани будівництва собору ще тут у радянський час, але реально новий собор в Ужгороді почав будуватися вже при незалежній Україні. Но ні держава, ні багаті люди нам не допомагали, і ми то не хотіли. Но увиділись ми, що релігійна війна, організована владою між православними греко-католиками в Закарпатті, по цій Україні, особливо в Закарпатті, особливо на Галичині, привела до того, що були ослаблені то ті регіони, котрі були історично релігійні, західна частина, і вони були ослаблені релігійним діленням і протистоянням. Коли та війна закінчилася, влада в Києві подумала, а чому ж то не б'ються люди? І придумали ще одну релігію привезти із Турції. Що тепер, щоб знову Україну і малоросів українців тягнути під турецький гніт. Історично ми то пам'ятаємо, але ми, русини, такого не знали, тої історії Малоросії, бо ми були за межами Київської Русі, по крайній мірі, документів іншого не засвідчують. І наконець, невзирає на те, що нові комуністи під видом націоналістів, їхні внуки, успіли за 30 років все розпилити, що лиш може, все розпродати, що лиш може, ми проіграли економічно, але церква, на котру дивилися косо і нині депутати Верховної Ради прийняли закон про зняття з реєстрації церков, змінити ім'я, вмішатися чуть ли не в діла церковні. Церква вистояла. В Закарпатті тим більше. Збудувалися сотні нових храмів, прийшли до церкви мільйони людей. І це показ того, що і майбутньої України, безумовно, потрібно сильну економіку. На першому місці сильна духовна основа.